Радикальної партії. Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні українці, я хочу поінформувати вас, що вчора депутати від фракції Радикальної партії зареєстрували законопроект, яким пропонується з 1 жовтня нинішнього року встановити мінімальну заробітну плату на рівні 5 тисяч гривень на місяць. Ми абсолютно переконані, що єдина можливість долати бідність в Україні – це піднімати соціальні стандарти життя українців, заробітні плати і пенсії. 3200 – мінімальна зарплата, яка була встановлена з нового року, яку сьогодні більшу отримують мільйони українців, показали, що це абсолютно правильне рішення. І ті, хто не голосував за підвищення для робітників, для самих нужденних, за підвищення їм мінімальної зарплати – це просто вороги трудового українського народу, які не знають, як прожити на ту мінімальну зарплату. Наслідок підвищення мінімальної зарплати ми маємо перевиконання доходів місцевих бюджетів, державного бюджету, бюджету пенсійного фонду. Отже, треба рухатися далі. Наступний крок, який ми вимагаємо від уряду Володимира Гройсмана, це підвищення пенсій. Півмільйона людей в Україні отримує пенсію менше тисячі гривень. Мільйони людей, які мають по 30, по 40 років трудового стажу, не перераховували їм пенсію з 2012 року. Ми вимагаємо від уряду внести до Верховної Ради законопроект про підвищення пенсії так званої соціальної і про перерахунок пенсій для пенсіонерів з великим трудовим стажем. Адже сьогодні суцільна урівнялівка і, як наслідок, соціальна несправедливість у пенсійному забезпеченні. Ми вимагаємо від уряду, або вони внесуть законопроект про підвищення пенсій, або фракція Радикальної партії ініціюватиме відставку уряду Гройсмана. Або пенсії, або відставка. Ми пропонуємо парламенту невідкладно підтримати наш законопроект і підняти мінімальну зарплату на рівні 5 тисяч гривень на місяць. Мільйони українців заслуговують на нормальне життя. Так ще не було виступу від блоку Петра Порошенка.